Бандуристка з Чорткова Лідія Бойків записує відео для своєї сторінки у TikTok. Сьогодні обрала локацію біля Чортківського замку. Хлопи кажуть, жінки відьми, та вони не знають, що ті відьми дуже добрі, якщо їх кохають. Зараз за сторінкою Лідії слідкують понад 140 тисяч людей. Її відео набирають десятки тисяч переглядів і сотні коментарів. Дівчина каже, розпочинала вести TikTok рік тому, публікуючи там українські народні пісні. Українські народні не залітали, тобто не залітали в рекомендації, це по тіктоківському, не набирали переглядів, якщо так сказати. І потрібно було придумати якусь фішку. І я придумала те, що знімати про імена, якісь жартівливі пісні. Там буквально 4 рядочки пісень, але людям це подобається і воно набирає мільйони переглядів, що дуже дивно. Тобто, не знаю, чому якісь розумні відео, якісь такі пісні давні з бандурою не набирають, а отаке жартівливе набирає. Ну я ще до сих пір цю загадку не розгадала. Пісня про Аденесу ЗСУ і дівки занемовлять, а він полюбив одну, каже, що то доля. Лідія Бойків також знімає ролики для TikTok разом зі своєю бабусею. У них бабуся дає різноманітні поради. Одне з таких відео набрало майже 2 мільйони переглядів. Що б не їв, що б не робив, це твій чоловік і ніхто не повинен знати. Так, ти повинна до нього сама липнути, а він... Придивіться. Велику роль у моїх відео відіграла ще моя і бабуся, тому що з нею відео також почали залітати, почали набирати мільйони переглядів, мільйони плюс переглядів. І тому моя бабця мені також дуже надзвичайно допомогла набрати певну аудиторію. Ми з нею також співаємо пісні двоголосся, що дуже подобається людям. Допомагають знімати відео для TikTok подруги та хлопець, каже Лідія Бойків. Інколи це робить сама. Локації зазвичай у місті Чорткові я обираю так, щоб був красивий фон, щоб була якась природа. Інколи просто у себе вдома знімаю так. От придумала якийсь прикольний текст, крутий, і відзняла вдома. Але зазвичай хочу, щоб це було гарно, щоб люди оцінили. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Україно, тримайся ненько, завжди з тобою, моє серденько.